Чемпіонат обласного осередку з таеквондо цими вихідними відбувся в Івано-Франківську. Змагалися спортсмени віком від 5 до 15 років. Що ж отримали переможці, дивіться у сюжеті Ольги Нестерук. 14-річний Олександр на чемпіонаті захистив чорний пояс, перший дан. Його суперником став одноклубник, з яким хлопець уже неодноразово змагався. Таеквондисти виконували туль. Іншими словами, комплекс вправ, що складаються з основних атакуючих і захисних дій. Складність цього, що є дуже багато принципів таеквондо, які треба вивчити добре. І треба іменно знати, як добре робляться вправи. Наприклад, є волна, треба робити там з волною, силу треба, добре робити техніку. І цим треба наполегливо працювати. Із рахунком 4-0 переміг Олег. Спаринг таеквондист провів з принциповим суперником. Змагалися спортсмени в двох раундах. Спаринг був такий тяжкий, але спортсмен, я вже з ним один раз спарингував в Горниках на чемпіонаті Івано-Франківській, і також його виграв. Я стараюся завжди слухати свого тренера, що він мені розказує, і, напевно, через це мені це надає перевагу. Аби покращити рівень підготовки, на чемпіонаті початківці таеквондисти спарингували із спортсменами, які вже займаються тривалий період. Це їм дасть досвід безцінний, який допоможе їм в подальшому краще виступати на таких турнірах. На таких і на багато вищого рівня. Ми стараємося, щоб наші спортсмени максимально їздили не тільки на такі турніри, як чемпіонат України, а ще й на міжнародні. І, звичайно, ці турніри нам дуже сильно допомагають. Кращі таеквондисти чемпіонату матимуть можливість виступити на всеукраїнських змаганнях. Відбуватимуться вони у Дніпрі з 11 по 12 травня. Попередньо Івано-Франківську область представлятимуть близько 20 спортсменів.